Вони готують нову композицію до свята першого дзвоника. А ще у вересні збираються на ярмарок дитячого дозвілля. Там вже самі навчатимуть своїх однолітків передавати думки і почуття мовою тіла. Одним рухом можна сказати слово, а одною танцювальною зв'язкою можна показати ціле речення. А якщо поставити цілу постановку там на 2-3 хвилини, можна розказати цілу історію життя або якоїсь конкретної події. От, власне, це ми і відтворюємо тут в нашому танцювальному залі. Здебільшого такі заняття приваблюють дівчат, проте Павлові гарно і ритмічно рухатись теж подобається. Це насправді так і є. І по-друге, ще я ходжу на хіп-хоп, і мені подобається цей вид танцю, тому що це танець для хлопців, і в ньому все добре. Кажуть, щойно навчившись ходити, можна одразу і танцювати. Наймолодшій учениці цієї школи лише рік і 9 місяців. А ось це уже прима тутешнього залу. Таких зірочок тут ціла група. Мені здається, що всі дівчатка в такому віці люблять танцювати. Вони чують, а тим більше під таким талановитим тренером, який дає їм такій ігровій формі, то все, і справжні заняття, але вона їм різні костюми вдягає, різні головні убори, то все так дуже кольорово, гарно. Весело, тобто справжнє тренування, але з такими розважальними моментами. Допомагають танці й дорослим, адже гарним настроєм можна завжди поділитися вдома. Прийти з посмішкою, приготувати смачну вечерю своєму чоловікові, побавитися зі своїми дітьми і навіть якісь вправи виконувати разом. Навчитися з користю проводити час усі разом, і батьки, і діти зможуть на ярмарку дитячого дозвілля. Понад 200 гуртків та секцій готові будуть розповісти про себе упродовж 6-8 вересня. Буде понад 100 найрізноманітніших майстер-класів. Це і танці, це і співи, це і художнє мистецтво, рукоділля, і технічні, і різноманітні мовні клуби представлять також майстер-класи. Тобто другий поверх палацу мистецтв буде зосереджений суто на майстер-класах. Минулоріч перший ярмарок дозвілля відвідали понад 10 тисяч дітей разом із батьками. Ірина Ващишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.